були важкими завдання. І як впоралась Марія та інші абітурієнти, дивіться вже о 16-й годині. І відтепер по-новому харчуватимуться учні 125-ї школи на Слобідці. У їдальні на них чекає шведський стіл. Діти можуть самі обрати їжу до вподоби, а не нав'язану тими, хто складав шкільне меню. Подробиці в репортажі Сергія Кюрчубаша. Гарніри, м'ясні страви, салати, овочі та фрукти, а також корисні напої. Шведський стіл у 125-й школі. Отак дітей приучають до європейського вибору. Другокласнику Павлу Кацелюку в оновленій їдальні найбільше подобається гречана каша, макарони та котлети. А борщ, каже, майже такий, як у мами. Школярик вважає, що смачне харчування – стимул до навчання. Наприклад, якщо я з'їдаю багато гречки, мені 12. Якщо мало, то 9. Шкільні кухарі зазначають, меню в їдальні оновлюється щодня. Та й сам асортимент значно збільшився. Гречка, поджарка, картошка, рибна паличка, салатик з капусти, огурецьчик, апельсин, яблука, напітки, компот, какао. А ось за словами керівника фірми, що виграла тендер на харчування школярів, смаки учнів 125-ї школи відрізняються від ліцеїстів. Ми предположили, що все буде намного просто. Перенесемо сюди меню і все, запустимо. Та не тут-то було. Значить, ми предложили діткам меню європейського ліцею і побачили велике кількість в тарілочках остатків їди. Після цього ми, звісно, кинулись і зробили аналогічний опрос і почали експериментувати. На протяжении неділі ми прийшли вже к общему знаменателю з дітками, з родителями, немножко видоизменили самі блюда. Залог здоров'я – це правильне, повноцінне питання. На сьогоднішній момент таке питання, як существує в 125-й школі, это крайне необходимо детям. Первое, что дети получают полноценное питание по своему желанию. Детям не навязывают то, что они будут кушать. На думку батьків та педагогів, школярі в такий спосіб не тільки долучаються до європейських цінностей, а й навчаються праву свободи вибору. Сергій Кюрчубаш, Костянтин Блужневський, 7 канал.